Привіт! В цьому відео я покажу, для чого потрібні оптимізатори сонячних панелей. Нагадаю, оптимізатор – це звичайний MPPT-трекер, але для персональної панелі. От ми маємо стрінг з 10 панелей. І подивіться, на одну з панелей падає тінь зранку. Значить, ми зафіксуємо графік генерації без оптимізаторів. Потім поставимо оптимізатори і наступного дня порівняємо графік з оптимізаторами. І побачимо, чи є в них сенс, чи вони щось дають, все-таки чи ні. Зараз ми робимо, знімаємо графік без оптимізаторів. Показую. Значить, дивіться, бачите, от ця тінь, це від кута даху. От там сонце знаходиться. І ось така створюється тінь. Зараз покажу, що оптимізаторів немає. Покажу генерацію. І будемо тоді чекати наступного дня. Встановлю оптимізатори на оці дві панельки, тому що цю сильно затінюю, цю трохи затінюю. І вони мають працювати індивідуально і не придушувати решту стрінгу. Показую генерацію. Ось вони, ці панелі. Де 9:51 ранку. Ось вони, ці панелі, генерація 1310 Вт, 340 вольт, 3,7 ампера. Вимірювати будемо саме в ранішній час, тому що падає тінь зранку. Встановили оптимізатор. Значить, оптимізатор я поставив тільки на одну панель, на ліву. Тобто на крайню, на яку більше падає тінь. Значить, ще раз розказую, що таке оптимізатор. Оптимізатор – це MPPT-трекер. Він ставиться на одну панель. Значить, його характеристики: 600 Вт, від 7 до 70 вольт, максимальний вхід 19 ампер. Ефективність в пік 99,5%. Оперує від мінус 40 до плюс 85. Відповідає IP68. Значить, як він ставиться? Він має вхід і вихід. Вхід, оці два провода, плюс і мінус, підключаються до панелі. І відповідно панель потім починає працювати виключно всередині оптимізатора. По суті, це DC-DC перетворювач. Тобто струм йде з панелі, проходить в оптимізаторі. От. І далі вже на виході оптимізатор підлаштовує напругу потрібну для того, щоб видавати потрібний струм загальному стрінгу. Якщо всі, наприклад, панелі, наприклад, ця панель наполовину затінена і вона видає 3 ампери. Всі інші струм, наприклад, 10 ампер. Відповідно, оптимізатор підлаштує напругу на цій панелі, знизить напругу так, щоб на виході був все одно струм 10 ампер. І саме завдяки цьому ефекту він не придушує весь стринг. Тобто він знижує напругу. Відповідно, потужність, яку видає ця панель, генерує, вона зменшується, звісно. Тобто 3 ампери множимо на знижений струм і відповідно тобто знижується її потужність. І це нормально. Тому що якби не було оптимізатора, цю панель або б увімкнулись байпас діоди і струм пішов повз неї, тобто вона була б викинута зі стрінгу. Або якщо там було б достатньо ще потужності, вона просто просадила б весь стрінг нам. Відповідно, оптимізатор додає, поставлений на одну панель, яка затінена в усьому стрінгу, додає 10-15% до загальної генерації всього стрінгу. Тепер давайте
підемо і подивимось, знімемо параметри з оптимізатором і порівняємо їх з цією ж генерацією без оптимізатора. Так, отже, відкриваю свій інвертор і показую вам дані. Пощастило мати 2 поруч сонячних дні. Ось відкриваємо 1 лютого. І нас цікавить ранок з 9 до 10 години, коли саме ота тінь падає на крайню панель. Дивимось уважно і запам'ятовуємо цифри. 9 ранку 840 Вт. Це без оптимізаторів. 9:30. 9:35. 1 кВт 110 Вт. 9:50. Значить, тут ми бачили на відео, що там було 1300 Вт, але тут перескакує. 9:45 1160, якраз воно зростало. І далі 1 кВт 960 Вт. Значить, ось 10 година, 2 кВт 230 Вт. А тепер перемотуємо далі на наступний день. Теж сонячний день, це 3 лютого. І так само дивимось тут вже, коли поставив я оптимізатори. З 9 до 10 ранку. Тобто це якби експериментальний проміжок, коли падає ця тінь. І дивимось 9 ранку. 980 Вт. Далі. 9:35. От є. 9:35. 1 кВт 250 Вт. 9:50. Ну, тут теж видно, що воно так різко зростало, бо ця тінь, вона йде. От, 9:50. 2 кВт 90 Вт. Ну, 10 година 2 кВт 390 Вт. От ви вже побачили різницю, щоб вам не заморочувати з цими цифрами, я все підрахував вже і зараз покажу. Ось я занес ті таблиці, по суті я експортував ті графіки в Excel і ось склав ті 2 дні. Значить, перший день, оцей синім виділено, це в нас без оптимізаторів 1 лютого і ті самі години з оптимізатором. І можемо тепер порівняти. 9 ранку 840 Вт проти 980. І далі 940 проти кВт 40. Ну і дивіться, і ось вони як вивів на графіку. Синім бачите без оптимізаторів. І червоним з оптимізаторами. Ну, тут не складно побачити, що це і є ті самі 10-15%, які дають плюс загальному стрингу. Тобто загальний стринг збільшує свої важливості на 10-15%. Тобто не 10-15% від одної панелі, а від усього стрінгу. Тобто стрінг 4 кВт, а значить це плюс 10% це 400 Вт. І це немало. 400 Вт, тобто впродовж години отримати це дуже добре. Так, звісно, що оптимізатор цей він не працює, тобто так ефективно весь час, тому що тінь от на конкретно цій панелі вона триває лише 1 годину. Тобто я отримую по 400 Вт, виходить, плюс в день. Ну, от можете порахувати, якщо 30 днів, то множимо на 400, це 12 кВт за місяць. От така економія. Але ж є моменти, коли тінь падає набагато довше, півдня, наприклад, з першої половини до обіду, тоді там ще зовсім інша математика. Це я показав так для експерименту, що оптимізатор він впливає позитивно. Сподіваюся, ті цифри були переконливими і тепер ви знаєте, що оптимізатор потрібен обов'язково. Інакше, якщо ви його не поставили, ви просто змарнували ваші гроші, інвестували в панелі, які не працюють наповну.
Ну, ось ми і розглянули графіки. Ви побачили різницю генератів цього стрінгу з оптимізатором, з одненьким ось таким, і без нього. Ну і як бачите, тут не складно порахувати, що оці 10% це значна генерація, і отакий оптимізатор він окуповується за 3-4 місяці всього-навсього. Чи потрібно його ставити? Пишуть, що це все тільки марнування грошей та видурюють гроші, нічого він не дає. Ну, це, як тепер ви бачите, це не так. До того ж, кажуть, що коли буде сонячна погода, не буде ніяких тіней, він знизить генерацію всього стрінгу. Це теж неправда. Стрінг продовжує генерувати свій максимум. От. Єдине обмеження у цих дешевих оптимізаторів, що їх не можна ставити на великі стрінги. Тобто, коли у вас там висока напруга або високий струм, то є вірогідність, що він просто згорить у вас. Можливо, не одразу, але з часом, тому це треба враховувати. Ну і тепер ви знаєте, що оптимізатор обов'язково потрібен, якщо у вас є тінь. Інакше ви просто змарнували гроші на ваші сонячні панелі. Ось і все. На цьому все. Я дякую за увагу. Не буду випрошувати лайки, як то пишуть в коментарях. Не хочете, не ставте. Бувайте.